она риска. Она сейчас дно придет. Продовжаємо відео далі. Продовжаємо. Все, Максим уже раз задрифтив, Костя їде. Сильно летів, я думаю, на траві впевнись. Давай, камера. Ні, це тебе знімати. Так. Давай терпіть, поставимо наповну. А то бачите, сонце не видно. Ну ми вам тоді, як він буде приближатися, то тоді ми виключимо паузу. Дай ви побачите, дрифтить. Ребят, він їде, якщо ви не бачите, ну я бачу, що він їде. Він їде. Їде. І він на воду задрифтив. Ладно, Юль, давай. Так, надо дочить курточку. Давай. Давай. Накинем курточку. А ти щось такого пилючки тільки наробив. А так то ні. Да. Тормоза погані. Які погані? Хороші. Віриш, попробуй. Юль, попробуй тормоза. Ну. Ну, вони трохи заїдають. Так що крутни. Або нажми. Я його зори. Ребята, і тормоза відказали. Попробуй. О, все. Давайте, ребят. Макс, я їхав, і на тому сутка. Ребят, як ви бачите, там нічого не видно. Просто, ви просто нічого не бачите. О, я затуляю вам. Во, якщо ви... О, все бачите? Все, ви бачите. Тільки мою трохи руку. Ребят, ви зато бачите Юру. Я затуляю вам. А тоді ми ще будемо втрьох. Вам вже там до очейку? Ні, все вже. Тоді я сонце вам затуляю. Максим. Сонце затуляю. Ні. Чо? Так, де Юля? Тікай. Так, вона їде. Розганяйся, крути! Їде. Їде! Крути! Красава, нормально! Ну, Костя просто пилюки нам розніс. Так що, ребят, з вами були. Напишіть, ой, пишіть в коментарях, чи був саме найлучший дрифт. Всем удачи и всем пока! Бай-бай!